В Івано-Франківську відкрили громадську юридичну приймальню, де можна отримати безкоштовну консультацію. Такі пункти з'являтимуться і в інших містах та районних центрах області, де мешканці матимуть можливість поспілкуватися з фахівцями, щоб захистити свої права. Юридична приймальня працюватиме в центральній частині Івано-Франківська. Сюди зможе звернутися будь-який громадянин міста чи області. Всі послуги приймальні безкоштовні. Питання, з якими приходять люди, різні, кажуть фахівці, і додають, в основному це захист прав, земельні чи квартирні питання, відносини з владою. У всіх містах, всіх обласних центрах України вони є. В Коломиї вже є. Ми зараз відкриваємо в Косові так само, відкриваємо в Тлумачі так само, такі аналогічні приймальні. Тут надаватимуть безоплатну первинну правову допомогу, консультації, довідки, поради, досудові вирішення різних питань. Утім, є й певний спектр, який не охоплюватиме можливості юристів – це сімейні міжособиці. За 4 дні звернулося 4 особи, так можна сказати. І це були 4 різних питання. Питання по сплаті заборгованості за утримання прибудинкової території, питання по вирішенню проблем з пенсійним фондом нарахування заробітної плати, питання з користуванням своїм паєм і деякі питання були по стягненню заборгованості теж. Коло питань, які ми не зможемо вирішувати, правильно Наталія зазначила, це міжусобиці. Однак треба зрозуміти, що міжусобиці – це дещо ширше, ніж спір між чоловіком і жінкою. Це, наприклад, спір між орендарем і орендодавцем. Це також міжусобиці, це і приватні спори. Спори пов'язані з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування, пенсійні спори, спори з роботодавцем. Так, ви до нас можете звернутися по цих питаннях. Тут ми можемо вам допомогти. В спорах міжусобиці ми не надаємо приватну правову допомогу, ми надаємо безкоштовну громадську юридичну допомогу. Такі пункти по наданню первинної юридичної допомоги «Самопоміч» відкриває і в інших обласних центрах.